Горобки з капілористу з межних лінальних світлом запрошую на роботу сантехніка. Зарплата стабільна, постійне місце працевлаштування, бажаючи, будь ласка. Це на роботу слюсар сантехнік 4-го розряду, обслуговування водоканалізаційних систем в житлових будинках. Заробітна плата в розмірі 5 тисяч гривень, плюс згідно атестації робочих місць доплата за шкідливі умови праці 8% і додаткова щорічна відпустка 4 календарних днів. Працівники забезпечуються повністю спецодягом, інструментами, все, що потрібно. Є кар'єрний ріст, можна навчатися за рахунок підприємства. І зарплата виплачується щомісячно, два рази в місяць. Працівники підприємства дбають про комфорт громадян міста і запрошуємо на роботу бажаючих в наше підприємство.